Обласні депутати просять підвищити вартість проїзду у Черкасах. Із таким із трибуни тамтешньої ради звернувся обранець і заступник голови Черкаської ОДА Костянтин Омаргалієв. Той просить депутатів ради міської піти на зустріч перевізникам і встановити вартість проїзду у 5 гривень. Мовляв, ціноріст необхідний, адже дорожчає пальне та обслуговування транспорту. Тепер звернення обласного обранця мають розглянути на міській пленарці. Нагадаю, цього тижня точилися маршрутні баталії в Черкасах. Перевізники навіть бойкотували і без попередження не випустили на лінії автобуси. Після тривалих перемовин виконкомівці оголосили низку вимог до підприємців, зокрема встановлення GPS-трекерів та двосторонніх відеореєстраторів, відкритий доступ до інформації, автоматичне оголошення зупинок та толерантного ставлення до пасажирів. Частина обіцяла обдумати онови, дехто одразу відмовив. За умов стрікового подорожчання паливно-мастильних матеріалів, гуми, запчастин до транспортних засобів, росту заробітної плати, перевізники опинилися у глибокій фінансовій кризі. Підвищення вартості проїзду не є примхою перевізників, а є економічною необхідністю.